13-річний Іван Бучко завітав на акцію отримати подарунок, адже його батько – боєць АТО. Каже, що вдячний одноліткам, які його підтримують. Я підтримую своїх однолітків і дуже їм дякую, що вони мене підтримують. Я отримав рюкзак і я дуже вдячний їм. У Тернополі 264 дітей військовослужбовців отримали подарунки від своїх ровесників з-за кордону. Відтак, ця акція об'єднала українців всього світу. Святкові пакуночки збирали в 11 країнах, а саме Сполучених Штатах Америки, Канаді, Великобританії, Австралії, Німеччині. Військовослужбовець Богдан Кач каже, що йому приємно, адже поки вони захищають цілісність на сході України, за їхніх дітей пам'ятають. Я думаю, що крім того, що діти зав'язують нову дружбу, нові якісь знайомства в районах, от приїхала моя дитина, познайомилася з мого побратима дитиною, і вони кажуть, ось наші батьки колись захищали разом Україну, вони не зналися до цього. Це надзвичайно важлива річ, подяка величезна всім організаторам, всім, хто залучився до цієї акції. Надіюся, що в подальшому, по закінчиться війна, що буде так, що ті дітки з діаспори, з-за кордону зможуть зробити знайомство ближче, може якась поїздка буде, вони сюди, ті туди. Ну, думаю, це все в майбутньому можливо. Це вже четвертий рік поспіль. Спілка української молоді організовує таку доброчинну акцію «Теплом зігріємо серця». Усі подарунки імені. Координатор акції Мар'яна Марець каже, що діти з діаспори збирали у подарункові наплічники взуття, одяг, канцелярське приладдя, солодощі, іграшки, аби підтримати ровесників. На думку організаторів, ця акція є свідченням того, що українці світу пам'ятають про своїх краян. Сьогодні відбувається акція «Теплом зігріємо серця». Ці подарунки адресовані дітям з родин військових і родин загиблих військових. І вони на меті вони мають не лише принести радість і посмішки на обличчя дітей військових, але і в такий спосіб подякувати їхнім батькам за те, що вони захищають цілісність нашої держави. На завершення заходу до уваги дітей військовослужбовців показали мультфільм. Незабаром, крім дітей з Тернополя, такі подарунки отримують діти та молодь Івано-Франківську, Львові, Хмельницькому та Києві. Богдан Боденчук, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.